Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Саме під такі звуки та слова президента рік тому розпочався четвер, 24 лютого для всієї країни та повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Усі події передували цьому, і хоч українці розуміли, що таке можливо, до останнього не вірили, що це станеться у 21 столітті в центрі Європи. Більшість мешканців Рівненщини про початок Великої війни дізнались з новин або ж дзвінків рідних з інших областей, де вже пролунали перші вибухи, або ж де вже їздили колони рашистської техніки. Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль пригадує про початок вторгнення дізнався близько 4-ї ранку. 24 лютого для мене почалося зі дзвінка начальника служби безпеки України в Рівненській області з повідомленням, це було 4-та година, про те, що почалась війна, широкомасштабна її фаза. Був вдома з сім'єю, одразу набрав всіх своїх замів, у нас є спеціальна група, і перша нарада відбулася вже десь близько половини шостої ранку. Звичайно, що коли виходив з дому, думав про сім'ю, в першу чергу, як і всі діти, дружина лишились на місці. Хоч події, які передували широкомасштабному вторгненню, говорили про те, що ескалація можлива, у сім'ї начальника ОВА паніки не було, говорить, воду у ванну не набирали. У мене сім'я завжди така скоординована, всі мають розуміння, що якщо є задача, потрібно бути готовим до будь-яких сценаріїв, тому що такі вимоги часу. Не було спеціальних якихось тривожних чемоданів, але всі були такі, я би назвав, згруповані в сім'ї. На роботі перші дні війни, за словами очільника Рівненщини, були чи не найпродуктивнішими за останній рік. Не було розгубленості, було відчуття того, що дуже багато потрібно зробити. І відчуття того, що в годині не 60 хвилин, а набагато менше, але переслідувало перших декілька днів. І 24 лютого будемо згадувати як день, мабуть, самої ефективної праці за весь період, тому що багато встигли тоді зробити. Директора Рівненської обласної лікарні 24 лютого також застало вдома під час зборів на роботу. Віктор Ткач розповідає, зважаючи на новини напередодні, найнеобхідніше було зібрано, проте повністю бути до цього готовим неможливо. Ми готувалися і ми ж думали десь, воно ж кажу, ще раз повторюся, що воно десь там вітало в повітрі. І зрозуміло, що були підготовлені там і валізки якісь, і там ліхтарики, і радіоприймачі, і зарядні пристрої, і телефони, там, і таке інше, все, що потрібно в цій валізі. Звичайно, воно було. На Рівненщині перші вибухи пролунали на світанку 25 лютого. Тоді, розповідає Віктор Ткач, найбільше хвилювався за дітей, адже було дуже страшно і невідомо, що далі. Це було для всіх страшно, так? Починалося для моєї родини. Далі було багато обговорень, куди що робити, куди їхати, не їхати. І треба було якісь приймати рішення. Старші сини в мене вчаться в Франківському медичному університеті. В них була можливість і поїхати за кордон. Але ж вони мені зразу заявили, що тату, ми нікуди не поїдемо, ми тут живемо. Це наша земля, наша родина. І тому ми прийняли рішення залишатися в країні. З перших днів в області почали свою роботу і волонтери. Обласний волонтерський штаб працює і до сьогодні, допомагаючи усім, хто приїжджає у місто речами першої необхідності. Керівниця штабу, який з початку повномасштабного вторгнення працював на базі облмуздрамтеатру, Ольга Яковлєва, розповідає, того дня мала їхати до Києва. Я в 5 годин ранку прокинулась, і от мені здається, що я щось чула. От зараз я не можу пригадати, чи це було якесь навіювання. Чесно кажучи, до останнього не вірилося, що це може бути. І я чітко розуміла, що я нікуди не поїду. В той день я мала їхати в Київ на стратегічну сесію ветеранських просторів. І я відразу написала колегам, залізла в чат наш, от пишу, що там в кого. І наші колеги з різних міст України пишуть, там прилетіло, в нас бомбили, в нас те, в нас все. Ну і стало зрозуміло, що вже ніхто нікуди не їде. З третього дня повномасштабної війни запрацював обласний волонтерський штаб, допомагали як ВПО, так і військовим. З 27-го, з 28-го це була Буча,
Це був Рпінь, це була Київська область більше, ну, а потім вже і Житомирська, і далі-далі. Але спочатку, звичайно, вимушено переміщених осіб було набагато менше, ніж підрозділів, які потребували нашої допомоги. Просто люди несли самі. У нас була черга, якщо зараз у нас черга з вимушено переміщених осіб, от, то тоді була черга з тих, хто хотів допомогти. Везли, несли. З першого дня вторгнення люди з регіонів, які вже активно атакували, але рашисти почали прибувати в області, постало питання, де їх розміщувати на ночівлю. Адже для багатьох Рівненщина стала транзитною на шляху за кордон або ж інші області. Гуртожиток Рівненського обласного інституту післядипломної освіти став одним із перших, де почали приймати ВПО. Директорка закладу Алла Черній про початок вторгнення дізналась з новин. Дома, але я поїхала відразу на роботу, тому що... Ну, по-перше, будівля, по-друге, ти не знаєш, що будуть, як розвиватися далі події, і фактично в той день я вже тут ночувала. Відповідно, вдома подивилися, де документи, щоб вони були всі на виду, і швидко можна було їх взяти, якщо в разі чогось, так? Але в першу чергу думалося за дитину свою, так, і за сім'ю, а в основному це людські люди. Жінка розповідає, розуміла, що швидше за все вторгнення таки буде, тож почали готувати заклад до прийому ВПО. Адже вночі 1 березня вже приймали перших вимушених переселенців. Я в це вірила, тому що я в 14-му році як голова адміністрації стикнулася з тим, що почалася війна. І для мене насправді війна починалася в 14-му році, тому що була мобілізація, були повістки, були похоронки, були безвісти зниклі. Тому морально я була до цього готова. Ми розміщували людей. Звісно, що це було дуже морально важко, тому що всі були налякані, люди приїхали без нічого, їм потрібно було надати допомогу і психологічного характеру, а на ранок думати, як покормити людей, як їм надати певні і гігієнічні можливості себе обслуговувати. Ну і фактично це з цього і почалося. Незважаючи на обставини, більшість українців залишились на своєму місці і вже 365 днів невтомно наближають перемогу.